Глядачі, ставте лайки, вподобайки під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок. У Харкові звільнили продавчиню кіоску «Колосся» Долина Смаку, яка відмовилася обслуговувати клієнтку українською мовою. Вдалося з'ясувати, що спершу продавчиня намагалася видати свою подругу за власницю кіоску. Деталі інциденту розповіла Оксана Хвиля. Саме її одіозна продавчиня відмовилася обслуговувати українською. Жінка повідомила, що власник «Колосся» Долина Смаку – україномовний чоловік, він родом зі Львова. А продавчиню він взяв на зміну, поки постійно хворіє. «Ця хитро зроблена істота намагалася обдурити мене і власника», – зауважила Хвиля. Жінка розповіла, що коли я попрохала контакти, вона, радіючи, що така розумна, дала мені телефон подружки. Хвиля зізналася, а коли мене послала ще її подружка, отут у мене впала планка. За словами постраждалої клієнтки, власник сказав, що якби вони б не були такі дурні, подружка могла б вибачитися телефоном і ніхто б нічого не дізнався. Коли власник побачив Хвилю в соцмережах, йому стало погано. В той момент, коли я побачила в приваті повідомлення від його дружини, він вже знайшов заміну і звільняв красаву, розповіла Хвиля. Жінка зазначила, що йому вона не хотіла давати мій телефон, він прохав. «Дай, вона ж дзвонила твоїй подружці, але я тільки повторювала, що ні, ніякого телефону вона мені не давала». Однак згодом вдалося усе з'ясувати. А цій істоті я сказала в очі, що тут Україна і тут така російська брехня, до якої вона звикла, не проходить. Теж мені їх там нетка. Взагалі цікаво, як вона проілюструвала у цю гнилість руского міра, підсумувала Хвиля. Окрім того, жінка закликала українців надалі купувати продукцію у кіоску. Вона зауважила, що власник радий кожному і був приємно здивований такою кількістю патріотів. Ось про що взагалі мова. У Харкові трапився черговий мовний скандал. Продавчина продуктового кіоску «Колосся Долина Смаку» відмовилася обслуговувати жінку українською мовою та нахамила їй. Оксана Хвиля розповіла, що часто купувала продукти у цьому кіоску, однак нещодавно там змінили продавчиню. Інцидент трапився 22 липня. Продавчиня говорила до Оксани російською, а коли та відповіла, що дрібні гроші шукатиме у гаманці лише для тих, хто спілкується українською, у жінки запало. Вона почала кричати, щоб я котилася до Бандерштату, що вона росіянка, приїхала з Росії і що ніякої української тут не буде. Вона відібрала назад пакунок з товаром і кинула мені 100 гривень, розповіла Оксана. За кілька днів Оксана повернулася в кіоск, аби зняти поведінку хамовитої продавчини на відео. Та одразу почала закривати магазин і казати «До свідання». На питання, чому вона не хоче обслуговувати покупців українською мовою, продавчиня порадила їхати в пізду, аби там говорити державною. Ну от і що з такими говорити, шановне товариство? Адже совок не лікується, і таких ще мільйони. До зустрічі! Глядачі, ставте лайки, вподобайки під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок.